Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь Newsroom і у нас нове дуже важливе відео. Кінець 2025 року. І, мабуть, ніхто з вас не скаже, що цей рік насправді був легким. Він був важким. Морально, фінансово, фізично. Для кожного по-своєму, але легким його точно назвати не можна. І зараз, напередодні Нового року, у багатьох одне бажання. Щоб 2026 нарешті приніс спокій. Щоб почалося нормальне життя, без постійного напруження, без страху за завтрашній день. Тому перше, що я хочу сказати, я щиро бажаю всім миру. Це головне, чого хоче сьогодні кожен українець. А далі, як я люблю казати, давайте без ілюзій. Поговоримо про те, що реально може чекати нас у 2026 році, виходячи з рішень, документів і тенденцій, які вже запущені наприкінці 25-го. Ну і традиційно, перш ніж продовжимо, підписуйтесь на канал Newsroom, якщо вам важливо розуміти, що відбувається без прикрас. Дякую всім, хто підтримує канал і дивиться нас регулярно. Отже, перше, з чого ми почнемо, це звичайно, що мобілізація. Курс на систему, а не на хаос. Ми починаємо з теми, від якої нікуди не подітися. Це мобілізація. Те, що ми бачимо зараз, це не окремі рішення, це підготовка системи до 2026 року. Головний вектор очевидний – максимальна цифровізація і максимальне охоплення людей обліку. Держава сьогодні чітко показує, ключовий ресурс – це люди. І якщо раніше система чекала, поки людина сама прийде в ТЦК, то тепер підхід інший. Ти можеш не приходити, але ти все одно будеш у системі. Уряд уже затвердив механізми автоматичного взяття на військовий облік чоловіків віком від 18 до 60 років, без походу в ТЦК, без ініціативи з боку людини, через державні реєстри. Формування насправді красиве, експеримент, термін 2 роки, 26-27. Що це означає на практиці? Ми всі побачимо згодом, але логіка проста. Взяти на облік усіх, хто ще випав із системи. Фото, Резерв Плюс і швидка ідентифікація. Окрема тема – це цифрові сервіси Міністерства оборони. Завантаження фото, уточнення даних, прискорення перевірок. Офіційно – це зручність. Неофіційно – це інструмент швидкої і жорсткої ідентифікації. Будь-яка перевірка швидше, будь-яке співставлення буде точнішим. Далі ВЛК і критерії придатності. І тут насправді дуже тривожний момент. Вже лунають заяви про перегляд підходів до визначення придатності. Аргументація – комплексна оцінка здоров'я. Але люди читають насправді між рядків. Якщо не вистачає людей, планка здоров'я неминуче знижується. Це не емоція, це логіка війни. І 2026 рік, схоже, стане роком рішень саме в цій площині. Наступне, що стосується мобілізації, це національний спротив. Окремий напрям – підготовка цивільного населення. Чоловіки, жінки, молодь, навчальні програми, заклади освіти, офіційні курси поки що говорять про добровільність. Як буде на практиці, покаже час. Якщо вам важливо, щоб ці теми обговорювали чесно, поставте, будь ласка, вподобайку. Це реально допомагає поширювати наші відео. Переходимо до другої категорії змін на 2026 рік. Соціальні виплати, пенсії та стаж. Тепер те, що болить майже кожному. Перше, про що ми почнемо, це прожитковий мінімум і мінімальна зарплата. У бюджеті на 2026 рік закладені нові базові показники. Вони – основа для пенсій, допомог, доплат, соціальних виплат. Це не сенсація, це база. Але саме від неї танцює вся соціальна система. Що стосується пенсій. Мінімальні пенсії для частини категорій підтягуватимуться до прожиткового мінімуму для непрацездатних. Для людей на мінімалках підвищення буде, але, друзі, воно реально невелике. Ті, у кого пенсія вища, чекатимуть вже індексації, яку нам обіцяють, як завжди, традиційно в березні. Окрема проблема – вимоги до страхового стажу. Вони зростають, і в 2026 році ця тенденція не зміниться. Це означає, хтось вийде на пенсію пізніше, хтось буде змушений докуповувати стаж. Наступний пункт – це ідентифікація пенсіонерів. Особливо для тих, хто за кордоном або ж на окупованих територіях. Менше довіри, більше перевірок. Це буде один із головних трендів 2026 року. Наступний
Пункт, якого стосуються зміни в 26-му році, це допомога на дітей. Порівняно із тим, що було раніше, нові виплати виглядають дійсно краще. 50 тисяч при народженні, близько 7 тисяч щомісяця. Це реальне покращення, але головна проблема – це нестабільність. Людей стримує не лише війна, а відсутність відчуття завтрашнього дня. Коли з'являється стабільність, з'являється і готовність планувати життя. Друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся це відео. Місто, населений пункт або ж з якого куточку світу. Це важливо для розуміння нашої аудиторії. Повірте, для нас це дуже дійсно важливо. Наступний пункт, якого дійсно торкнуться зміни, це тарифи, ціни та пальне. Газ і електрика. Тарифи для ринку зростають. Навіть якщо кажуть, це для промисловості, платитимемо в підсумку через це ми. Ціни на товари, послуги. Бізнес насправді не друкує гроші. Він перекладає витрати в цінник. Пальне і акцизи. 2026 рік – рік планового подорожчання. Акцизи, логістика, курс, попит. Усе працює проти зниження цін. І бензин, і дизель автоматично тягнуть за собою всю логістику. Наступний дуже важливий пункт, в якому будуть зміни – це термінали, ФОПи і контроль. З 1 січня 2026 року термінали майже для всіх, навіть для дрібної торгівлі. Штрафи реальні, не з телевізора. Тому, якщо ви ФОП, перевірте, чи не потрапляєте ви під нові вимоги. Відео ми з цього приводу записували, шукайте на нашому каналі і уважно його перегляньте. Наступний пункт – це фінансовий контроль. Або ж, як його в народі називають, а звідки гроші? Одна з, таких найболючіших тем 26-го року – купівля квартири, авто, велика угода і питання. Звідки гроші? І тут проблема не в контролі як такому, а в реаліях країни, де роками збирали готівку, допомагали родичі, працювали без офіційних доходів. Тому порада проста. Зберігайте всі документи, що підтверджують джерела ваших доходів. І якщо скласти все це разом, то картина виглядає така. Мобілізація нікуди не зникне, поки триває війна. Вона ставатиме більш системною і жорсткішою. Соціалка залежатиме від бюджету, але зросте контроль. Тарифи і ціни битимуть через ринок. Фінансові перевірки стануть, на жаль, нормою. Я дуже хочу, щоб 2026 рік став роком миру. А далі будемо відбудовувати країну і, друзі, наше з вами життя. Я дуже дякую, що ви дивитесь канал Newsroom. Підтримуйте канал, якщо маєте таку можливість. Бережіть себе і з наступаючими всіх нас святами. Ну а завершую відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви особисто, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримайте, будь ласка, нас копійчиною, якщо дійсно у вас є така можливість. Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на каналі Newsroom.